Вітаю, друзі! До вашої уваги програма «Збройова школа» і її незмінний ведучий Тарас. Сьогодні ми на стрільбищі ССК «Купол» і сьогодні ми хочемо розпочати сезон тренувань підготовки до турнірів з високоточної стрільби. Тому що, незважаючи на те, що в цьому році сезон починається трошки пізніше, ніж зазвичай, але тим не менш готуватись до турнірів потрібно, вони вже оголошені і сьогодні буде саме таке тренування. Я хочу трошки поділитися з вами своїми навичками, своїми думками, своїми напрацюваннями у стрільбі із нестійких положень і заодно хочу продемонструвати вам кілька цікавих новинок вітчизняного бренду Automatic, які призначені якраз для покращення стрілецьких результатів при участі у турнірах і при стрільбі із нестабільних положень. Сьогодні ми будемо стріляти з гвинтівки Remington 700 у калібрі 308 Вінчестер. Гвинтівка, я сподіваюся, добре знайома вам по минулим випускам нашої програми, але у неї є кілька цікавих доповнень. Зокрема, ложа цієї гвинтівки, або, якщо хочете, модульне алюмінієве шасі бренду Automatic, отримало кілька цікавих додаткових можливостей порівняно із тими, які ми вже обговорювали у минулих випусках. Я коротенько нагадаю. Ось така алюмінієва ложа має складаний приклад, який дозволяє значно скоротити довжину зброї при її транспортуванні. Також за допомогою такого шасі гвинтівка отримує магазинне живлення, а також на подібному шасі розташовано налаштування для регулювання висоти, довжини потиличника, які можна вносити без застосування інструментів. І тепер додалося ще одне регулювання, яке є досить важливим для деяких стрільців. Це ось таким способом у нас тепер налаштовується висота потиличника прикладу гвинтівки. Досить зручне налаштування, яке може стати у нагоді багатьом стрільцям при зміні позиції при стрільбі. Сьогодні ми подивимося, як це працює і наскільки зручною виявилась така конструкція. Також хочу зауважити, що потиличник гвинтівки можна повертати на необхідний кут. Якщо у когось із стрільців виникне така необхідність, то це можна робити ось таким чином. Зусилля, з яким повертається потиличник, регулюється за допомогою ось цих двох гвинтів. Ще одна додаткова можливість шасі – це налаштування щоки. Підщічник можна зсувати правіше або лівіше від його центрального положення. І це також може знадобитись тим стрільцям, які хочуть налаштувати гвинтівку цілком та повністю під свої анатомічні особливості. Сьогодні ми будемо стріляти із кількох видів стрілецьких перешкод, або ж яких ще називають барикад, а також будемо застосовувати кілька цікавих додаткових аксесуарів, про які трошки згодом. Для початку налаштовуємо висоту підщічника, відпустивши ось цей баранець. Ось таким чином переставляємо підщічник у потрібне нам положення і перевіряємо, вкладаючись у гвинтівку, наскільки чіткою та рівною ми можемо бачити картинку у оптичному прицілі. Наше завдання – досягти такого положення підщічника, щоб одразу, вклавшись у приціл, ми спостерігали повну картину, повне поле зору, не було ніяких завад, перешкод, темних місць, залунювань так званих та інших негативних факторів. Висота підщічника є індивідуальним налаштуванням для кожного стрільця і залежить вона також від висоти оптичного прицілу, від висоти його кріплень на гвинтівці. Налаштувавши підщічник, можна також налаштувати довжину прикладу. Ось цим маховичком відпускаємо ще одне регулювання, вкладаємось у гвинтівку таким чином, щоб при заданій довжині бачити картинку у прицілі на всю область його поля зору. Для того, щоб не виникало так званого тунельного ефекту, якщо приціл знаходиться занадто далеко від ока стрільця, а також для того, щоб не виникало надто короткої відстані від окуляру прицілу до ока стрільця, тому що на потужних гвинтівках це може бути досить травматично. Тепер, коли у нас є налаштування підщічника та прикладу, ми можемо налаштувати висоту потиличника. Цей параметр буде цілком та повністю залежати від положення, з якого стріляє стрілок. Зокрема, зараз у мене положення стоячи, і я, відпустивши ось цей ексцентрик, налаштовую висоту потиличника таким чином, щоб він був розміщений точно навпроти мого плеча. Що стосується куту повороту потиличника, то у даному випадку мені буде трошечки зручніше, якщо я зроблю невеличкий завал
потиличника праворуч. Ось таким чином. І тепер, коли я вкладаю цю гвинтівку у такій позиції, в позиції стоячи, я одразу бачу в приціл повне поле зору. Я дуже швидко можу знаходити свою ціль, а при пострілі, при віддачі гвинтівки, я зможу дуже швидко на неї повернутися, якщо займу правильне положення за своєю зброєю. І для початку нашого тренування, для того, щоб згадати, як взагалі виконується стрільба із подібних положень, я пропоную виконати кілька пострілів по сталевим цілям, розміщеним на дистанції 100 метрів. Завдання досить нескладне, але основна задача стрільця при такій вправі – це перевірити пристрілку гвинтівки, перевірити, наскільки правильне положення він займає за гвинтівкою, і подивитись на ще деякі особливості виконання цієї вправи, які будуть корисні на стрілецьких турнірах та при практичній стрільбі. Отже, знаходимо нашу невеличку сталеву ціль, налаштовуємо оптичний приціл, виймаємо запобіжний прапорець і зробимо кілька пострілів у дві цілі. Два постріли, два влучання. І є одна особливість, яку я особисто хотів проконтролювати, перш ніж переходити до більш складних тренувань. Справа в тому, що при стрільбі із нестабільних положень, із ось таких стрілецьких перешкод, з імпровізованих позицій, кожному стрільцю дуже важливо бачити результат кожного свого пострілу. Тобто, сам стрілок, спостерігаючи через оптичний приціл за своєю ціллю, яка знаходиться в полі, він повинен вміти бачити влучання або промах кулі у дану ціль, навіть на дистанції 100 метрів. Для того, щоб це було можливим, віддача гвинтівки повинна бути опрацьована стрілком таким чином, щоб оптичний приціл не зсунувся з напрямку на ціль, щоб гвинтівка не змістилась праворуч або ліворуч, вгору або вниз. І таким чином ви побачите точку влучання вашої кулі. Це дуже важливо для того, щоб вносити корективи під час стрільби на змаганнях, а також це досить корисна навичка, яку я особисто рекомендую усім стрільцям регулярно тренувати. На жаль, для цього недостатньо лише холостих тренувань, для цього потрібні тренування гарячі безпосередньо на стрільбищі. Основний принцип, який я зараз використовую, це займання положення за гвинтівкою строго перпендикулярно напрямку ствола. Тобто моє тіло, плечі розташовуються перпендикулярно до напрямку гвинтівки. Завдяки цьому, коли відбувається постріл, віддача приймається усім тілом, і гвинтівка одразу ж повертається на ціль. І я встигаю побачити через оптичний приціл, навіть на кратності у 14х, на кратності збільшення у 14х, я встигаю побачити, як влучає куля у нашу сталеву ціль. Для подальших тренувань ми перейдемо на паперові мішені, тому що вони менші за розміром, і на паперових мішенях будуть помітні деякі нюанси при такому тренуванні, про які я хотів би поговорити у подальшому. Якщо ви спробуєте виконати стрільбу із такого положення, коли гвинтівка розташована безпосередньо на ось такій перешкоді або ж барикаді, то я певен, що нічого гарного із цього не вийде. Справа в тому, що у такому положенні гвинтівки дуже багато можливостей для її мимовільних рухів та коливань. Гвинтівка може нахилитись праворуч та ліворуч. Гвинтівка може перехилитись вгору та вниз. Гвинтівка може трошечки ходити по горизонту. І всі ці рухи, коли стрілок торкається гвинтівки своїм тілом, вони дуже сильно помітні через оптичний приціл із великим збільшенням, і вони не дозволяють стріляти настільки точно, наскільки це потрібно на стрілецьких турнірах. Для того, щоб якось зарадити цій ситуації і зробити можливою влучну стрільбу із нестійких положень, стрільцями придумані чимало помічників аксесуарів. Зокрема, ось такий аксесуар, який називається стрілецький або ж барикадний мішок. Бачите, він такої цікавої форми з двома виступами. Він досить масивний. І коли ви вкладаєте його на тонку барикаду, ось таким чином, розміщуєте зверху вашу зброю, то її положення на барикаді стає значно стабільнішим. Зокрема, хід гвинтівки вгору-вниз, а також праворуч-ліворуч стає не таким вільним. І завдяки цьому, коли стрілок вкладається у зброю, він може трошки посилити тиск плечем на гвинтівку, на барикаду і спробувати виконати влучну стрільбу із такого положення. Варіант не ідеальний, але цілком робочий. Дуже багато стрільців стріляють саме таким чином. Тому зараз давайте спробуємо виконати 3 постріли по наших паперових цілях
і подивитись, які результати ми отримаємо при такому отриманні зброї на барикаді. Отже, маємо нашу першу паперову ціль, зробимо у неї 3 постріли і подивимось, настільки близько лягають отвори від куль на мішені від безпосередньо центру цієї мішені. Стаємо за гвинтівкою рівно, перпендикулярно до зрізу ствола. Знаходимо ціль у приціл, контролюємо дихання і виконуємо стрільбу. Другий постріл. Та третій постріл. З того, що я бачу в оптичному прицілі, 2 постріли лягли майже чітко у центр мішені, але перший, на жаль, відірвався і вийшов за її межі. Це свідчить про те, що положення гвинтівки на такій перешкоді та положення стрільця не є ідеально стабільними. Давайте спробуємо їх покращити, а для цього застосуємо ще один аксесуар виробництва компанії Automatic, який призначений саме для покращення стійкості гвинтівки на барикаді. Ось ця чудернацька конструкція у мене в руках носить назву Trident, тобто тризуб. І я думаю, ви розумієте чому. Складається вона із 2 деталей, об'єднаних ось таким ексцентриковим зажимом. Ось ця частина називається Arca Rail. Це особлива деталь, яка встановлюється на цівку гвинтівки, на її шасі. Зараз я покажу, яким саме чином. І вона призначена для швидкого кріплення на даній рейці найрізноманітніших аксесуарів. Починаючи від стрілецького триподу, продовжуючи, наприклад, сошками або специфічними барикадними опорами, а також на такій рейці можна розмістити ось цей аксесуар, який називається Trident Arca Plate. Така площадка при її монтажі на гвинтівку, по суті, робить цівку гвинтівкою значно ширшою. І завдяки цьому зброя почувається значно стабільніше на мішках та стрілецьких барикадах. Давайте встановимо цей аксесуар і подивимось, наскільки кращою буде наша стрільба із його застосуванням. Ось таким чином, буквально за кілька хвилин ми встановили на гвинтівку 2 аксесуари, які значно покращують її стабільність, а також роблять зручнішою навіть переноску зброї з місця на місце, тому що це можна виконувати ось таким чином, абсолютно не боячись, що зброя якимось чином вислизне у вас із рук або впаде. Але основне призначення даної площадки Trident Arca Plate – це фіксація зброї на стрілецькому мішку. І ось таким чином це виконується. За допомогою застібок ми щільно затягуємо площадку на мішку спереду та ззаду. І вже зараз можна оцінити, наскільки стійкою є положення гвинтівки на цьому мішку, на цій барикаді із застосуванням даної площадки. По-перше, у гвинтівки абсолютно зникла можливість її перекосу, тобто завалу. Ні праворуч, ні ліворуч гвинтівка майже не нахиляється, тому що ширина площадки на цьому мішку просто не дозволяє їй вільно завалюватись на правий або на лівий бік. По-друге, коливання гвинтівки по горизонталі при наведенні на ціль мають значно менший діапазон. І таким чином гвинтівка значно рівніше стоїть на нашій цілі по горизонталі і не так сильно реагує на коливання, які здійснює на неї тіло стрільця. Ну і нарешті вертикальні коливання, вони ще трошки залишились і, на жаль, так само легко прибрати їх у нас не вийде, але їх діапазон значно зменшився і у мене є всі сподівання, що такий варіант стрільби значно покращить наші результати на мішені. Давайте спробуємо на це поглянути. 3 постріли у сусідню паперову мішень із використанням площадки Trident Arca Plate.
Ці 3 постріли лягли значно кучніше і досить близько до центру мішені, але за відчуттями у мене є бажання ще трошечки покращити стабільність моєї стрільби із даного виду перешкоди. Тому зараз спробуємо застосувати ще один стрілецький аксесуар і подивимося, що в мене з того вийде. Аксесуаром, про який йде мова, є звичайний стрілецький ремінь. У даному випадку погонний ремінь виробництва компанії Magpul, який служить мені вірою та правдою вже кілька років. У нього є ось такий спосіб налаштування його довжини з допомогою петлі. Робити це можна досить швидко. А також зараз у мене на цьому ремені встановлена ось така швидкоз'ємна антапка. І саме її я спробую застосувати для покращення положення зброї на нашому мішку. Якщо ми вивільнимо один із кінців площадки Arca Trident з-під кріплень на мішку, то ми зможемо встановити в нього швидкоз'ємну антапку ременя. Ось таким чином. Вона добре тримається у площадці, і таких гнізд для антапки на даній площадці 4 штуки в усіх кутах цього аксесуару. Другий кінець ременю, замість кріплення до прикладу, як це зазвичай роблять стрільці, я пропоную закріпити на тілі. Зокрема, на поясі стрілецьких штанів у мене є ось така петелька, і ось цей крокодильчик ременя за неї чудово чіпляється та закріплюється. Тепер, коли я готуюсь до стрільби, я маю можливість натягнути ремінь і завдяки цьому значно зменшити коливання гвинтівки по вертикалі, тому що натягнутий стрілецький ремінь стабілізує гвинтівку на цілі, він дозволяє добряче натиснути плечем на приклад, а відповідно ременем потягнути гвинтівку із площадкою на себе. І завдяки цьому я сподіваюся, що моя стрільба може виявитись значно стабільнішою. Ну, давайте перевіряти 3 постріли по паперовій мішені і подивимося, що в нас із цього вийде. Знаходимо ціль, займаємо положення, натягуємо ремінь, стабілізуємось на мішені і стріляємо. При такому отриманні гвинтівки віддача при пострілі майже не відчувається. Більше того, я бачу у приціл, як з'являється отвір від кулі у паперовій мішені на дистанції 100 метрів. Саме завдяки тому, що вкладка у плече у мене зараз дуже щільна, а за допомогою ременя я ще більше підвищую стабільність гвинтівки під час пострілу. І, відповідно, результати також трошки покращуються. А навіть невеличке покращення результату у стрільбі – це вже значно більші шанси на виграш у стрілецькому турнірі. Стрільба по паперових мішенях на кучність по декілька пострілів зазвичай не є найулюбленішим заняттям для стрільців, особливо для стрільців-початківців. Але це дуже корисна стрільба, тому що саме на паперовій мішені ви можете бачити усі особливості поведінки вашої гвинтівки, вашої зброї при різних способах її утримання, при її утриманні на різноманітних барикадах та при інших експериментах, які необхідні для набуття досвіду у стрілецькому спорті. Але для того, щоб було веселіше, я пропоную переключитись на інші види мішеней, які у нас сьогодні також є з собою. І заодно спробуємо виконати невеличку стрілецьку вправу, постріляти із кількох позицій, повчитись швиденько налаштовувати приклад та площадку гвинтівки для найвлучнішої стрільби із різноманітних положень і побачимо, що у нас із цього вийде. Мішені, які я тримаю в руках, відрізняються однією дуже цікавою особливістю. У них досить незвична форма для стрілецьких мішеней, але влучання у таку мішень буде обов'язково видно безпосередньо зі стрілецького рубежу. І я сподіваюся, це буде досить ефектно. Розмір цієї мішені трошки більше однієї кутової хвилини, він якраз відповідає розмірам цілей на стрілецьких змаганнях. Тому саме по ось таким мішенькам, які виробляє українська компанія «Вогняна варта», ми зараз відстріляємо невеличку вправу, і я сподіваюся, що вам сподобається результат. Маємо 4 цікавих невеличких цілі на дистанції 100 метрів і спробуємо вразити їх із барикад з 4 положень.
Перша позиція у нас буде найнижчою на цій барикаді, потім другий постріл із середнього положення на ній же, а далі ми перейдемо на сусідню стрілецьку барикаду, яка називається їжак, і зробимо ще 2 постріли із похилих площин. Я буду коментувати усе, що відбувається. Давайте пробувати і беремося до справи. Розміщуємо гвинтівку із площадкою та мішком на найнижчому щабелі нашої барикади. І тепер знаходимо правильне положення за гвинтівкою, перпендикулярно до напрямку її ствола. Ціль я бачу. Виймаємо прапорець безпеки. Заряджаємось. І пробуємо вразити першу ціль. Для того, щоб моє положення за гвинтівкою було більш стійким, я із деяким зусиллям навалююсь на приклад гвинтівки, для того, щоб подати її вперед і таким чином компенсувати невеличкі рухи зброї, які виникають від досить хиткого положення цієї барикади і від того, що положення тіла стрільця також не є ідеально стабільним. Побачимо, чи допоможе це мені здійснити перше влучання. Промах. Спроба номер 2. Влучання. І ефект від влучання у нашу ціль, мені здається, досить таки непоганий. У всякому разі, одразу видно, влучив чи ні. Відкриваємо затвор і переміщуємось на середній щабель нашої барикади. Для більшої стабільності при стрільбі з такого положення застосуємо стрілецький ремінь, як ми це робили на минулій вправі. Поставимо його у площадку Automatic Trident Plate. Ось таким чином. І зафіксуємо на тілі. Тепер займемо положення стоячи і відрегулюємо потрібну довжину ременя для того, щоб таке положення було якомога комфортніше. Заряджаємось і пробуємо виконати постріл. Влучання. Все-таки, що не кажіть, а стріляти по подібних цілях значно цікавіше, ніж по паперових мішенях. Зброю розряджено, і ми переходимо до наступної барикади типу їжак. Стрільба із похилених поверхонь, такі як нога цього їжака, мають певні особливості, тому що коли ми просто вкладаємо зброю на перешкоду, то лежати на ній вона не хоче, вона постійно норовить з'їхати униз. І нам доводиться використовувати ліву руку для того, щоб утримувати усю цю конструкцію на похиленій поверхні нашої барикади. Але ось у такому варіанті із мішком та площадкою, а також із застосуванням стрілецького ременя, зброя стоїть на перешкоді досить стабільно. І зараз спробуємо влучити у нашу третю ціль. Обираємо на похиленій поверхні найкращу висоту для влучного пострілу. Натягуємо стрілецький ремінь. Заряджаємось. Влучання. І переходимо до останнього положення на нашій цілі. Стрільба з похиленої площини у правий бік також досить складна, тому що гвинтівка тепер з'їжджає в іншу сторону. І потрібно лівою рукою утримувати її на барикаді. Але перед тим, як виконувати стрільбу, я хочу трошки переналаштувати приклад, тому що мені здається, моє положення за гвинтівкою трошки змінилось. І мені було б зручніше використовувати потиличник прикладу ось таким чином. Завдяки швидкому регулюванню я можу буквально за кілька секунд підлаштувати гвинтівку під обставини стрільби, які змінились, і після цього можна спробувати виконати влучний постріл. Заряджаємось. Прицілюємось і стріляємо. Влучання, і на цьому нашу тренувальну стрільбу закінчено.
Сьогодні ми трошки потренувалися у влучній стрільбі із нестійких положень із використанням аксесуарів українського виробника бренду Automatic. Зокрема, гвинтівка американського виробництва Remington 700 із прицілом американського виробництва компанії Night Force покладені у шасі виробника Automatic, яке дозволяє досить гнучко виконувати налаштування усіх необхідних параметрів для того, щоб стрілець мав можливість працювати із будь-яких положень. А також сьогодні ми використали на практиці такий цікавий і поки що нетиповий для наших стрільців аксесуар, як gunplate. Тобто ось така площадка для розміщення гвинтівки на мішках. Мені особисто цей аксесуар дуже подобається, я впевнений, що він покращить результати моєї стрільби на турнірах. Він досить універсальний, його можна кріпити будь-яким чином у цей бік або з цього боку можна закріпити. Також його можна закріплювати не тільки на шасі виробництва Automatic, а на будь-якій зброї, на якій встановлено інтерфейс Arca Rail. Цей інтерфейс, про який йде мова, він призначений не тільки для кріплення подібних площадок, а й для роботи з іншими стрілецькими аксесуарами. Зокрема, його досить часто використовують для стрільби зі стрілецького триподу. Також сьогодні ми випробували піротехнічні мішені виробництва фірми Вогняна Варта. Я не знаю, як вам, а мені дуже сподобався ефект від влучань у такі штучки. Єдина практична порада – це коли ви розміщуєте їх на стрілецькому рубежі, намагайтесь витримувати між ними дистанцію хоча б 20-25 см для того, щоб не спрацьовувало одразу кілька таких мішеньок, а щоб вони спрацьовували по одній. Ну і також вам потрібна буде неабияка влучність, тому що розмір цієї мішені для дистанції 100 метрів при стрільбі з нестабільних положень не такий уже і великий. Також подібні мішені трошки дорожчі за традиційні паперові або сталеві цілі, але мені здається, ефект від влучання кулі у подібну мішень однозначно вартий того. З вами був Тарас, з вами були новинки українського виробника бренду Automatic, а також досить ефектні піротехнічні мішені виробництва фірми Вогняна Варта. Це була програма «Зброєва школа». Побачимо з вами рівно за тиждень на телеканалі Трофей. Влучних вам пострілів і не забувайте тренуватись.